Вітаю, новини на відкритому. У студії для вас працюватиму я, Юлія Демченко, і про події п'ятниці. Дивіться вже зараз. Дніпропетровщина поки тримається в помаранчевій карантинній зоні, але ситуація погіршується щодня. За попередню добу в області зафіксували 1178 ковідних хворих. Другому етапу реформи рік. Що змінилося за цей час для медзакладів Дніпропетровщини, з'ясовували журналісти відкритого. У Дніпрі відроджують кобзарське мистецтво. У приміщенні Дніпровської просвіти працює майстерня, де створюють прототипи стародавніх музичних інструментів. 13-річна Тетяна Афанасьєва та 12-річна Анна Загоровська з Кам'янського отримала звання «Майстрок спорту України з плавання». Експерти кажуть, у цьому віці такі відзнаки – рідкість. А тепер про це і не тільки, більш детально. Подвійний антирекорд. В Україні за добу майже 20 тисяч захворілих на коронавірус. 433 людини померли через недугу. Ушпиталили понад 5 тисяч українців. Про це повідомив на брифінгу очільник МОЗ Максим Степанов. Найбільш загрозлива ситуація у Києві. Там завантаженість ковідних ліжок більше як 84%. У Львівській, Житомирській та Миколаївській областях на сьогодні зайняті понад 70% місць з підведеним киснем. За словами міністра, в країні зараз панують південно-африканські і британські штами COVID-19. Відмінність цього штаму в тому, що він більш агресивний, зменшений до 1-3 днів інкубаційний період. Він більш заразний, цей штам COVID-19. Він заражається втричі більше людей, ніж від попередніх штамів цього вірусу. Через ситуацію з поширенням корони в Україні оновили карантинні зони. Жовтого кольору лише Херсонщина, червоні – 11 територій, а помаранчеві – 13, серед них і Дніпропетровщина. Крім того, ми серед 7 регіонів країни, де кількість інфікованих за попередню добу перевищила 1000 людей, у нас 1178 заражених, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. В антилідерах Дніпро, Кривий Ріг, Жовті Води, Кам'янське, Нікополь, П'ятихатський і Покровський райони. У ковід-центрі Мечникова зараз 125 пацієнтів, 20 у реанімації, 17 у вкрай важкому стані, троє у критичному. Непокоїть лікарів і постковідний синдром. Кажуть, відновлення після корони для багатьох буде тривалим і важким. Кожного, хто важко перехворів, є постковідний синдром. Він по-різному виражається. В одних це тромбози м'яких сосудів, в других – панічні атаки, в третіх – депресія, в четвертих – інсульти або інфаркти. Все це ми бачимо в наших відділеннях кожен день. Такого доправлення важких хворих, яке було на цьому тижні, ми ще не бачили. В Україні річниця другого етапу медреформи. Медзаклади законтрактувалися вже вдруге, тобто надали свої пропозиції щодо пакетів медичних послуг Національній службі здоров'я України. Тепер чекають на їхнє затвердження та фінансування. Загальний бюджет програми медичних гарантій НСЗУ на 2021 рік – понад 125 мільярдів гривень. Що змінилося за рік у медзакладах Дніпропетровщини, з'ясовувала Галина Гусак. Відновити рухи там, де вони були не задіяні в роботі, це і колінні суглоби, і гомілкові кістки, які дуже часто у дітей травмуються. Це обладнання для виправлення негараздів з опорно-руховим апаратом у дитячій обласній лікарні на Космічній закупили, аби НСЗУ схвалила їм пакет надання медичних послуг з реабілітації. Окрім цього, взяли на роботу спеціалістів, яких не вистачало. Реабілітологів, ерготерапевтів, психологів. Відтак, за рік понад 500 дітей Дніпропетровщини з неврологічними та ортопедичними захворюваннями зможуть лікуватися у новоствореному підрозділі. Ми отримали ще більше кабінетів для того, щоб у нас була можливість надавати це в більш таких умовах сприятливих для дітей. Також збільшити кількість дітей, яких ми можемо взяти для себе на реабілітацію. Це
захворювання нервової системи, це дорсопатії, це сколіози, це захворювання після травм виходжування. Цьогоріч обласна дитяча лікарня оформила 18 пакетів медпослуг замість 6, як це було у 2020-му. Відтак на ліки запланували 20 мільйонів гривень, а не 3, що мали раніше. Введення туберкульозу на амбулаторному рівні. У нас є врач-фтизіатр, який може це вести. Ми заключаємо зараз договір на амбулаторну первичну допомогу, тому що у нас є врачі-педіатри, і ми отримали ліцензію на сімейну медицину. Ми заключаємо в цьому році 3 пакети реабілітаційних, яких в минулому році ми не заключили по технічним моментам, тому що ми не відповідали требованням Національної служби здоров'я. Торік дитяча обласна лікарня, отримавши фінансування від НСЗУ на 6 пакетів послуг, заробила 76 мільйонів гривень. Нині ж, оформивши 18 пакетів, очікує грошей вдвічі більше. Тому для пацієнтів лікування безкоштовне. Це інсульти, це інфаркти, це неонатальна допомога, це допомога при пологах і онкологічні скринінги. Також вся стаціонарна допомога, яка надається в лікарнях, які законтрактовані з Національною службою здоров'я, є безоплатною для пацієнта. А у Дніпровської четвертої лікарні торік було 17 пакетів медичних послуг і 330 мільйонів. Прошлого року це була закупка где-то, може бути, в районі до 10 мільйонів, то в 2020 році це була закупка до 80 мільйонів на улучшення матеріально-технічної бази. По лікарствам це в 10 разів улучшило. Тепер же четвірка запланувала 20 пакетів. Для цього взяли на роботу ще 14 лікарів і докупили обладнання. Тож очікують збільшення свого фінансування десь на 30%. Відтак, каже Наталія Бут, матимуть гроші, щоб довчити лікарів, придбати потрібне медустаткування, створити кімнату кріозаморожування і пересаджувати стовбурові клітини онкогематологічним хворим. Нині в Україні це роблять лише в Києві, Черкасах та Львові. Серед плюсів другого етапу медреформи і те, що лікарні відтепер можуть окремо проводити пацієнтам діагностику, не прив'язуючись до місця їх проживання. МРТ, КТ, всі ультразвукові дослідження ми зараз отримуємо на них фінансування, тому будь-який житель району, міста, України може приїхати з електронним направленням, і йому безкоштовно будуть робити ці обстеження на базі той лікарні, який він вибере. Також відтепер людям не потрібне направлення від сімейного лікаря до гінеколога, стоматолога, психіатра, нарколога, фтизіатра, педіатра та лікарів, у яких пацієнт перебуває на обліку через хронічну хворобу. Галина Гусак, Олександр Верногоров, Василь Самовар, ОПНюз, телеканал «Відкритий». У Дніпрі триває будівництво другої черги південного обходу міста. Магістраль з'єднає Запорізьку трасу із Південним мостом. Дорога дозволить транзитному транспорту рухатися в об'їзд Дніпра та швидко дістатися аеропорту. Облаштують понад 7 кілометрів автошляху. Нині техніка працює на перетині з вулицею Аеропортівською. Підрядники зводять дворівневу розв'язку. Як просувається масштабне будівництво, перевірили столичні чиновники. Подробиці далі в сюжеті. Робота кипить. Це продовжується будівництво 7-кілометрової ділянки об'їзної навколо Дніпра. Це друга черга масштабного інфраструктурного проєкту. Наразі підрядники зводять дворівневу розв'язку, ущільнюють ґрунт, переносять інженерні мережі. Ця траса з'єднає дорогу Н-08, це запорізьку дорогу, з'єднає з вулицею Мільмана. Тобто вона вийде на окраїні міста Дніпра. І фури, автівки, вантажівки будуть рухатися виключно в об'їзд міста Дніпра. Це розвантажує місто Дніпро. Нині забивають буронабивні палі, то буде фундамент шляхопроводу. Будівельники вже встановили 27 стовпів. На монтаж кожного до 50 кубометрів бетону. Тону та кілька днів роботи. Загалом буде 44 стовпи. На з'їздах облаштовують земляну подушку. Далі шар щебню, на який укладуть асфальт. Як просувається будівництво, ознайомилися очільник «Укравтодору» Олександр Кубраков та заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. У нас є завдання, дивіться, у нас цього року 30-річчя незалежності, всі об'єкти такі великі, як, наприклад, тут обхід, південний обхід, треба дня незалежності. Будемо штовхати підрядну організацію, будемо виконувати. Підрядна організація минулого року, от якраз були перші особи. Штовхайте їх.
Підрядники зводять окрему споруду для проїзду сільгосптехніки. Потім за планом гідроізоляція та асфальтобетонне покриття. Південний обхід – це буде чотирисмугова дорога, яка стане логічним продовженням Запорізької траси. Водії називають це вдалим логістичним рішенням. Город розгрузиться, тому що грузові не будуть їхати по космічній, підніматися, тяжело спускатися теж. Ну, а тут одразу виїхали, і все. Ну, и меньше ж пробок будет по городу. Любая стройка дороги, конечно, это уже очень здорово, это очень хорошо. Не только, наверное, для разгрузки транзитов, да вообще, как бы, это как минимум рабочие места, это как минимум здорово. Загальна вартість будівництва – майже 1,7 мільярда гривень. Завершити другу чергу планують вже цьогоріч. В «Укравтодорі» кажуть, на 2021 рік. Плани мають амбітні. Будівництво траси Н-31, тобто в нас завершується будівництво цієї траси Дніпро-Решетилівка по Полтавській області. Але є ділянки, до яких ми тільки в кінці минулого року підійшли. Це останні 29 кілометрів, тому траса Н-31 повністю завершимо трасою М-04 по території Дніпропетровської області. Минулого року ми майже всю дорогу зробили до Кривого Рогу, зараз завершуються останні кілометри. І розпочинаємо дорогу в бік Ізварина, в бік Донецького кордону з Донецькою областю. У 2021-му на Дніпропетровщині планують привести до ладу майже 400 кілометрів шляхів державного значення. Валентина Мінаєва, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Пункт прийому вторсировини у підвалі зорганізував дніпрянин Олександр Гречка. Сміття чоловік збирає понад рік, приймає його в приміщенні в одній з багатоповерхівок житломасиву Тополя. Там для кожного виду відходів облаштував спеціальні баки. Частину сміття відправляє на утилізацію, іншу – на переробку, а гроші, що заробляє на сортуванні, витрачає на благоустрій самого підвалу та під'їзду будинку. Спочатку сміття треба ретельно вимити, потім відсортувати його за видами. Так дніпрянин Олександр Гречка інструктує кожного, хто завітав до пункту вторсировини. Після цього відходи складають у спеціальні баки. Вроді би, як вони не відрізняються по виду і всьому, але це різне сирьо, і воно по-різному перерабатується, і потім обратно в продукт переводиться. От кожне сирьо у нас є окремий бак, от, допустим, ПС – це полістирол, це поліпропілен, алюмінієві баночки, тетрапаки. Ідея організувати пункт прийому вторсировини виникла в Олександра рік тому. Чоловік старший по під'їзду, де саме і пустував підвал. Мешканці будинку таку ініціативу підтримали. Кажуть, не тільки самі долучилися до доброї справи, а й подають приклад дітям та онукам. В мене маленький онук, йому 3 роки, і кожне утро в нас починається з бутилочки кефіру. І тому в мене цих бутилочок накопичується дуже багато. І не знаєш навіть, куди їх дівати. Ми здаємо сюди стекло, пластик, макулатуру. Це те, що люди вибрасують в мусорні баки. А так є достойне применення. Спочатку, каже Олександр, людей було небагато, та й ті не розуміли, як правильно сортувати сміття. Тепер місцеві більш обізнані, а долучилися до збору відходів не тільки мешканці цього будинку, а й жителі сусідніх. Щотижня приходить з півсотні людей, які приносять не менше 400 кілограмів матеріалу. Чоловік підрахував, за рік одна сім'я може викидати до 2 тонн сміття. Якщо це все посортувати, то там буде всього лише 500 кілограм того сирья, яке не сирья, а продукта, который можно закопать, и ничего страшного не будет, экологии, да, все остальное обратно пустить в переработку. І ми трохи облегчимо життя нашої планети. Сміття тут приймають щонеділі з 10 до 12. Більшу частину відходів чоловік відправляє на утилізацію. А скло, пляшки, макулатуру та алюмінієві банки здає за гроші. На цьому заробляє понад 2000 гривень на місяць. Кошти витрачає на дрібні ремонти в під'їзді та облаштування пункту прийому вторсировини. Іванна Павлова, Open News, телеканал «Відкритий». Вони не одні. У Дніпрі відкрили центр для жінок, постраждалих від домашнього насильства. Називається «Мамине щастя». Раніше у приміщенні працював шелтер, який теж допомагав жінкам. Тепер його відремонтували міським коштом. Для безпеки встановили сталеві двері, а всередині є тривожна кнопка. Коштом фонду ООН придбали меблі, побутову та комп'ютерну техніку. У притулку протягом 3 місяців постраждалим жінкам допомагатимуть адаптуватися до нормального життя психолога.
психологи сприятимуть в оформленні соцвиплат і проходженні медобстеження. Усе конфіденційно. Відділення поки розраховане на 10 місць. Щоб отримати поміч, потрібно звернутися на 102 або до бригад соціально-психологічної допомоги за номером 056-785-73-60. За последний год вдвое участились обращения женщин в милицию на номера мобильных бригад в центры социальных служб, и как будто бы актуальность этого центра очень высокая. Мы планируем развивать структуру, мы планируем на этом не останавливаться, то есть какие-то промежуточные звенья, как кризисная комната. Если это острая ситуация, женщина вызывает милицию, милиция составляет оценку рисков, и женщина попадает к нам. Люди должны знать о том, что в городе есть такая услуга, и город не оставит никого в беде и не бросит, но тем не менее это не для широкого, скажем так, популяризации. То есть сюда уже будут доставлять соответствующие специально обученные люди наших клиентов. Нужно использовать разные методики и, скажем так, более эффективно оказывать противодействие домашнему насилию, оказывать социальные услуги для женщин, которые разделены с детьми и без детей. Без чер та пересадок до центру. У Таранському соціальні та адмінпослуги вже більше ніж півроку отримують в одній будівлі по вулиці Старий Шлях, 5. Для зручності мешканців тут працює і віддалений адміністратор правобережного ЦНАПу. Його послугами цьогоріч вже скористалися понад 300 мешканців. Тут доступні 278 адмінпослуг, фахівці управління соцзахисту також надають допомогу в оформленні субсидій, а по юридичних питаннях може безкоштовно проконсультувати нотаріус. Це дуже зручно для мешканців, також для правобережного управління соціального захисту населення, так як зменшується кількість відвідувачів, тобто зменшується черга, послуга стає більш доступною і надання є більш якісне. Я коли приїхала, подавала документи, хвилин 15, та сьогодні також хвилин 5. Дуже швидко та комфортно для мене. На риболовлю табу. На водоймах області почала діяти заборона на промислове та любительське рибальство з плавзасобів. Не можна рибалити на Кам'янському і Дніпровському водосховищах до 9 червня включно. Все через нерест. Від цього залежать запаси біоресурсів. Сидіти з вудками можна лише на спеціально визначених ділянках водойм. При цьому можна використовувати спінінг та одну вудку з одним гачком. Добова норма вилову – 3 кілограми на людину. До 30 червня заборонений вилов раків. На порушника чекають штраф або кримінальна відповідальність. Їх побоюються і вважають бридкими. Насправді ж ці тваринки милі та товариські. Цієї неділі, 4 квітня, у світі відзначатимуть День пацюка. Декоративних гризунів багато хто не визнає через їхніх диких родичів. Але зоологи переконують, ці тваринки із 40-градусною температурою тіла можуть стати справжніми друзями. Пацюки – великі хитруни, дівчата більш грайливі та непосидючі, а хлопці – спокійні та ніжні, розповідають фахівці. До їжі невибагливі, але доволі часто хворіють. Щодо різновидів, то їх багато – від лисих сфінксів до щурів з кучерявою шерстю. Будда сказал, что первый год откроет самое большое животное. Самым большим животным из этих 12 был бык. Но крыса вдруг заявила, что она больше, чем бык. Над ней стали все смеяться. И тогда она предложила спросить у людей. И бык с крысой пошли к людям. Люди кричали: «Ой, смотрите, какая большая крыса!» Но ни один не крикнул: «Смотрите, какой большой бык!» И таким образом крыса открыла первый год 12-летнего цикла. Вот вам и характер крысы, и ее, в общем-то, наклонность, и ее хитрость. Кам'ячанки Тетяна Афанасьєва та Анна Загоровська отримали звання майсторок спорту України з плавання. Фахівці кажуть, такі результати в їхньому віці рідкість, але все можливо, якщо ставити чіткі цілі та наполегливо тренуватися. Наразі у юних спортсменок є нова амбітна ціль, яка знає наша Дар'я Пшенична.
15 років тренувань на двох. У Кам'янському юні спортсменки Тетяна Афанасьєва і Анна Загоровська отримали звання майсторок спорту з плавання. Свідоцтво їм вручив очільник міста. Для нашого міста це теж дуже важливо, що благодаря таким от спортсменам, як ви, о нашому місті знають далеко за його пределами. Що там давати? Дякую. 13-річна Ганна тримає у своїх руках результат 8 років наполегливих тренувань. Дівчина зізнається, виконати норматив було нелегко. Щоб отримати майстра спорту, мені прийшлося проплити 200 комплексів за 2:26. Я дуже переживала перед стартом. Це було дуже складно. А от Тетяні лише 12, і зараз вона наймолодша майстерка спорту з плавання за всю історію Кам'янського. Проте невиснажливі тренування для юної плавчині найскладніше. Випробування для неї інше. Є багато складного, тому що вес – це теж дуже велике значення, і треба себе тримати в формі, і має бути велика сила волі. З початку 2021 року на чемпіонатах України дівчата вже встигли завоювати медалі різного ґатунку. В їхній загальній скарбничці 7 золотих, 5 срібних та 2 бронзові нагороди. Все це – результат щоденних наполегливих тренувань та нестримного бажання підкорювати нові вершини, говорить їхній тренер. Тепло становиться, ми бігаємо в балках, ми бігаємо в лісу, ми бігаємо на стадіоні, на Прометеї. Ми плаваємо в двох басейнах, я так же саме разнообразие. Утром в короткому басейні, вечором в длинному. Главним і самим основним в нашій роботі є техніка плавання. І відтачуємо, відтачуємо, відтачуємо наші елементи. І благодаря цьому 12 літа ми вже на такій 12-13 літа ми вже на такій висоті. Анна Загоровська і Тетяна Афанасьєва ще дуже юні, кажуть в управлінні молоді та спорту Кам'янської міськради. Але про них вже знають і говорять у багатьох країнах. А завдяки їхнім успіхам дізнаються і про місто, де вони тренуються. В цьому році ми вирішили завести таку нову традицію – зустріч з міським головою наших ведучих спортсменів. Спортсменів, які добиваються високих результатів на чемпіонатах України, отримують звання майстра спорту України. І, можна сказати, першими, хто у нас добився таких от високих результатів, то наші плавці. Тренер дівчат каже, отримані відзнаки для плавчинь багато означають. Проте вони вже поставили перед собою інші цілі. За 3 роки хочуть стати олімпійськими чемпіонками. Дар'я Пшенична, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпровський пан практично готовий. Розробники завершують роботу над настільною грою, що буде присвячена нашому місту. Вона вчить логічно мислити, заробляти гроші, орієнтуватися в бізнесі і паралельно знайомить із історією Дніпра. Автори кажуть, дніпровський пан стане альтернативою монополії. У грі понад 100 локацій, зокрема на карті будуть музей історії Дніпра, будівля міськради, вежі та минора. Гра розрахована на дітей від 8 років, але цікаво буде усім. За прямокутником можуть одночасно грати від 2 до 5 гравців. Наразі є 12 версій гри про інші міста України. Коштуватиме гра 800 гривень. Колись ми з товаришем, я сам з Івано-Франківська, хотіли створити якийсь крутий сувенір про наше місто, яке би показало його зі всіх сторін. Зі всіх це там і його історію показати, і його сучасні моменти. І ми подивилися різні формати, як це зробити. І якось зійшлися на настільній грі, що в настільну гру можна помістити дуже багато всього. Під звуки копс та бандур у Дніпрі відроджують мистецтво кобзарів. У приміщенні «Просвіти» віднедавна працює майстерня, де створюють прототипи середньовічних українських музичних інструментів. Зараз навколо спільної справи об'єдналися 6 майстрів. Утім, згодом автори ідеї хочуть створити у нашому місті повноцінний кобзарський цех. Подібні є тільки в Києві, Харкові та Львові. Там не тільки створюють кобзи та бандури, але й зберігають стародавні традиції. Так зі шматка верби в сучасній майстерні поступово вирізають каркас бандури, такої, як носили із собою мандрівні незрячі бандуристи, такої, яка своєю мелодією збирали слухачі у середньовічних містах та селах. Це заготовка на старосвітську бандуру, матеріал – деревина, цільний масив верби. От, починається створення інструмента з того, що ми шукаємо дерево підходящої товщини.
і без пошкоджень. На створення старосвітської бандури, каже учасник кобзарського гуртка Микола Шапа, може піти кілька років. Спочатку інструмент досконалюють за розмірами, а потім за звучанням. Ми боролися за волю, так, а її здобули. Нас всі тоять, як корову, постули обули. Наразі у майстра Миколи є кілька заготовок для майбутніх інструментів. Однак завершити він зміг лише одну бандуру. Прототип тієї, що зараз зберігається в історичному музеї Дніпра та датується 19 століттям. Струн буває по-різному. Як правило, на грифі від 4 до 7 струн навіть я бачив. Буває і більше, на цих старосвітських бандурах мається на увазі. І пристринків, скільки Бог дасть. Усі бандури та кобзи, кажуть представники Дніпровського кобзарського гуртка, поділяються на старосвітські та академічні. Останній – інструмент для масового слухача. Вони для сцен та великих концертів. А старосвітські кобзи та бандури виготовляють на замовлення. І вони схожі на ті, що використовували незрячі вуличні музиканти кілька століть тому, коли виконували псалми, думи та балади біля храмів, шинків і ринків. Саме ці традиції дбайливо зберігає Микола. До всього цього ставитись треба дуже обережно, тому що, щоб не вийти за межі традиції і не порушити заповіді кобзарські. Одну наведу, це із тексту думи «Слів не викидать і свого не додавать». Представники Дніпровської просвіти не сумніваються. З їхньої кобзарської майстерні згодом виросте потужний цех, бо там, де є шестеро однодумців, буде й шестеро послідовників. Бандура мали право користуватися і грати на ній лише представники кобзарських цехів, які були закритими спільноти цехового такого складу. Тобто ти не міг належати до цього цеху, якщо ти не був визнаний його представниками як повноцінного учасника. Для цього треба було проходити спеціальне навчання у майстрів. Якщо шестеро дніпровських бандуристів-аматорів зможуть досягти рівня майстрів та обзавестися учнями, матимемо четвертий в Україні кобзарський цех, як у Києві, Харкові та Львові. Юлія Демченко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Велетенський астероїд діаметром 14 метрів летить до Землі. Його швидкість 4,3 кілометри на секунду, а це означає, що відстань між Землею та Місяцем. Він подолає всього за 19 годин. Космічний камінь від назвою 2021-ФТ не становить загрози для Землі, впевнені вчені. Він омине планету на відстані 1,3 мільйона кілометрів. Для порівняння, місія Аполлон-11 понад півстоліття тому знадобилося аж 3 дні, аби дістатися місяця. Квітують і пахнуть. В Японії розквітли сакури і встановили новий рекорд за останні 1200 років. Найбільше дерев вкрилися буйним світом у Кіото ще 26 березня. Це раніше, ніж коли-небудь. Дослідники вважають це через глобальні зміни клімату. Попередній рекорд цвітіння японської вишні зафіксували у 1409 році. Тоді пік їхнього розквіту припадав на 27 березня. І такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!